партія, дуже чудова музика. Давайте облески ми зустрічаємо! На тим же області давайте більше гарних емоцій, сьогодні дуже... Ну що ж, друзі, давайте поаплодуємо, це відбулося, і ось цей вогонь дружби запалало на фестивалі Берег Фест 2016. Ви та гості свята. Ми раді. Так, є. Бачите, всі мужики достали, фотики знімають. Це тільки сок. Це тільки сок, то його випити, і він внутрі починає бродити.